іноземних мов відкриває перед нами світ. Але ж як іноді важко розпочати сам процес навчання? Мене звати Тетяна Мельник, я викладач англійської мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про 5 кроків, з яких варто розпочати вивчення іноземної мови, зокрема англійської. Крок перший. Поставте собі чіткі цілі. Для мотивації та впевненості потрібно розуміти, для чого вам потрібна іноземна мова, якою є ваша мета. Ви плануєте поїхати за кордон на навчання, працювати чи, можливо, плануєте відпочинок? Якщо ви зануритеся в світ англійської мови з метою вивчити все і одразу, то ви, ймовірно, дуже швидко заплутаєтеся та розчаруєтеся. Крок другий. Відкиньте страх. Страх – це непотрібний бар'єр для навчання. Якщо ж ви не практикуєте мову через свій страх, що люди будуть над вами сміятися, то ви зупиняєте свій прогрес. Пам'ятайте, що усі, хто коли-небудь вивчав мову, робив помилки та почував себе безглуздо. Помилки – це лише частина шляху, яку вам доведеться пройти. Тож, якщо ви будете вивчати англійську мову, вам доведеться зробити їх багато. Не соромтесь, просто говоріть. Чим більше ви будете думати над тим, як не зробити помилки, тим важче вам буде знайти правильні слова. Крок третій. Дивіться фільми та співайте. Фільми англійською, відеоролики, телепрограми та музичні кліпи допоможуть вам швидко поповнити ваш словниковий запас. Ви знайдете нові приклади використання слів у різному контексті, що покращить їхнє запам'ятовування. Підпишіться на декілька каналів YouTube і слухайте в транспорті, коли їдете до школи, в університет чи на роботу. Крок четвертий. Говоріть англійською. Що таке мова, якщо не спілкування? Звичайно, ми стали експертами в спілкуванні, не відкриваючи рота. Завдяки месенджерам та соцмережам. Але коли доходить до діла, то спілкування вживу стало значно важчим. Лише подумайте, скільки разів ви чули, що люди все розуміють англійською мовою, але, на жаль, не розмовляють нею. Шукайте носіїв мови для неофіційного спілкування, відвідуйте мовні клуби, запишіться на курси або ж беріть уроки онлайн. Якщо все ж таки вам не пощастило і ви не змогли знайти носія мови, то домовтеся зі своїми друзями, колегами про 20-хвилинний брейк англійською мовою. Протягом цього часу ви живете звичним життям, але користуєтеся виключно англійською мовою. Крок п'ятий. Не будьте надто вимогливим до себе. Ніхто не народжується з природним знанням англійської мови, якщо це не його рідна мова. Але, як і будь-який інший навик, чим більше і довше ви практикуєтеся, тим кращий результат ви отримаєте. Думайте про себе як спортсмен на тренуванні. Потрібні години наполегливої роботи, щоб досягнути мети. Виправдання на кшталт «Англійська – це не моя мова, я ніколи не зможу її вивчити» існує тільки у вашій голові. Замість цього краще скажіть собі: «Я вчу мову щодня і вдосконалюю її. І я знаю мову зараз значно краще, ніж 3 місяці тому». Це такий спосіб нагадати собі, що ви пройшли важкий шлях до досягнення своєї мрії. І у вас все обов'язково вийде. І останнє. Ставтесь до навчання як до особливої пригоди, коли ви щоразу дізнаєтеся щось нове та цікаве. Долучайте друзів та колег до вивчення англійської мови. Разом значно цікавіше та ефективніше. Бажаю вам успіхів та не зупинятись! З вами була Тетяна Мельник. Good luck! See you soon!